Портрет Тараса Шевченка. Леся храплива щур. До мене сьогодні всміхнувся Шевченко з картини, що там на стіні. Читає пісні його залюбки ненько, розказував батько мені. Як вівці він пас, ще малий був хлопчина, а виріс великий дав дар. Для всіх поколінь, для всієї країни цю книгу, що зветься Кобзар. Як книгу святу берегли ми завзято, собою забрали у світ. Як слово Тараса завжди зберігати, великий усім заповіт. Буду і я любити Вкраїну рідненьку, то може мені ще не раз з картини ласкаво всміхнеться Шевченка, наш батько великий Тарас.